Маленький внесок у велику справу. У Дніпрі 10-річна дівчинка наближає перемогу України своєю творчістю. Власноруч виготовляє та продає патріотичні сувеніри. На їхнє створення витрачає по декілька годин на день, щоразу розширюючи та вдосконалюючи асортимент. Більше про маленьку патріотку розкаже Дар'я Пшенична. От сердечко з картою України. Тут еще подписано «С Украиной в сердце». Вот. Сердечко я это делаю из белой глины. Вот еще я делаю блестящие такие сувенирчики. І тут ще підписано «Україна понад усе». Своїми виробами хизується 10-річна Юля Дорошенко. Їх вона зробила власноруч. І не просто так, а задля доброї справи. Я займаюся продажею сувеніров, щоб підтримати ЗСУ і зібрати їм на дрон. Я побачила по телевізору, що діти продають сувеніри, щоб собрать на вантажівку. Я вирішила теж спробувати. Спершу Юля виготовляла сувеніри з паперу. На них напис «Повертайся живим». Дарувала такі вироби захисникам, яких доводилося зустрічати. Потім асортимент розширився. На продаж виготовляє декілька видів поробок. Є й ті, які створюються найскладніше. Як, наприклад, ось цей янголятко. Його дуже важко робити, тому що його дуже важко вирізати і контур обкладывать. Вот такую вот Украину мне нравится делать больше всего, потому что я вспоминаю о своих родных и о своих близких, которые находятся сейчас в Украине. Щодня на виготовлення сувенірів Юля витрачає до 4 годин. За цей час встигає зробити декілька виробів. Вот мой рабочий стол. Вот для того, щоб зробити такий вот сувенір, мені понадобиться фоамеран. Вот такой вот шаблон. Я на нем рисую карандашом, и получаются вот такие вот сердечки. Потом я добавляю голубя и разрисовываю его. Хотите попробовать? Від такої пропозиції ми відмовитися не змогли. Розкажи, що мені зробити? Сначала надо вырезать вот это вот сердце. Так, давай. Буду намагатися рівненько вирізати. Паралельно Юля готує деталі. Це вже останнє оздоблення, так? Так. І наш сувенір готовий. Угу. Скільки отакий один коштує? За скільки ти його? За 20 гривень. Підтримують Юлю у її добрій справі її батьки. Допомагають і словом, і справою. Ми з папою теж підтримали її, допомагали. Ну, що-то вона, допустим, там треба їй допомогти. Іноді навіть сядемо, десь допоможемо вирізати, що-то десь допоможемо підклеїти. Так, потім ми виходимо разом на вулицю, вона стає і продає. Ну, смотрю на її емоції, звісно, дуже їй це подобається. Їй подобається, коли люди підходять, вона, особливо, коли солдатам вона дарить. І з кожним днем ми приходимо, вона, виходить, подсчитує, скільки змогла зібрати, і говорить, мама, от у нас все вийде, ми зможемо насобирати, і ми таким способом підтримуємо нашу армію. Продає свої вироби Юля щодня з 18 до 19, а у вихідні – з 11 до 13. Підтримати дівчинку та країну ви можете на житломасиві «Західний». Зібрані кошти підуть на дрон для ЗСУ. Дар'я Пшенична, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».